Друзі, ми зараз знаходимося в Вінниці. На жаль, під час ракетних обстрілів частина нашої команди знаходилася на головній площі. Всі вони ранені, двоє зараз борються за своє життя в операційних. Звісно, всі виступи і концерти скасовані, і ми молимося за життя всіх, хто сьогодні постраждав. Вітаю, мене звати Івана Волосюк. Ви дивитесь програму «Пряма мова». До Рівного завітала українська співачка Роксолана в рамках благодійного концертного туру «Тримайся». За 2 тижні вона побуває в 11 українських містах, а усі виручені кошти передасть на потреби Збройним силам України. Тож про концертний тур, про те, як вдається творити у такий складний час, і про музику говоримо співачкою Роксоланою. Роксолана, вітаю вас. Привіт, привіт. Пропоную розпочати з простого, з того, що, власне, з якою метою ви до нас приїхали в Рівне, поговорити трішки про ваш тур. Як ви зрозуміли, що вже час і от вже потрібно, власне, відновлювати свою концертну діяльність в силу ще й того, що це благодійний? По-перше, доброго дня, рада вас бачити. По-перше, рада познайомитися. Я вперше в житті взагалі в Рівному, тому це дуже так, ну, класно, цікаво і красиво у вас сьогодні тут бути. Стосовно, як наважилися, як вирішили, тому що, скажу чесно, для нашої команди це був такий дуже різкий, спонтанний крок, який ми вирішили. І це відбулось так, що спочатку нас запросили виступати для військових, військові бази, для хлопців і дівчат Збройних сил України. І після того, як ми поїздили до них, дуже цікавий факт, нас попросили наспівати ліричних і сумних пісень, а попросили співати якісь такі забальні або ж пісні, які будуть підтримувати дух хлопцям і дівчатам. Коли ми вже до них поїздили, поспівали з ними, десь там пострибали, ще щось, то я, в принципі, зрозуміла, що якщо їм це дуже потрібно, тому що потім все одно вони підходять, після концертів ми спілкуємося. І я подумала про те, що нашим людям також потрібна ця зарядка, тому що, будемо відвертими, це вже 5-й місяць, так? Люди втомлюються, і мені хотілося б щось зробити таке, щоб вони прийшли ввечері, перезагрузилися і мали ще більше сил продовжувати йти цей шлях. От, тому це було так спонтанно дуже. Власне, ви вже виступали. Я зараз згадаю, це був Івано-Франківськ, Мукачево, Стрий, Львів та Трускавець. Як вас там зустріли українці? Ну, дуже класно, дуже класно. Люди цього... Я думаю, що вони самі ще не розуміли, куди вони йдуть, на яку програму. Ми для себе зрозуміли, що ми хочемо, знаєте, весь спектр таких емоцій. Ми і пісні, які поплакати, і посміятися, і які там пострибати, потанцювати. Хотіли все. І мені здається, що, ну, видно, що людям хочеться цього, люди за цим сумують. І особливо мені здається, що коли вони йдуть на концерти, розуміють, що ці кошти, які вони заплатили за квиток, вони віддають для Збройних сил України, то це ще подвійна така мотивація, і їм класно, що вони роблять якусь добру справу. От, і взагалі, ну, я в захваті, тому що, ну, дуже-дуже все тепло. Так, чи помітили ви різницю між українцями в різних областях? Чи було щось, наприклад, те, що їх точно об'єднує, і от воно вам так запам'яталося? Ну, слухайте, абсолютно, чесно, абсолютно всі різні міста, абсолютно різні аудиторії. Хтось включається одразу, хтось включається тільки посередині програми, когось дуже важко підняти, але в кінці там вони просто овації, аплодисменти і захват, в захваті всі. Тобто абсолютно всі різні. Зрозуміло, що у нас весь тур, все одно тематика, якби, і ми весь час говоримо про війну, крізь різні призми, скажімо так, і сумні і моменти, і веселі моменти, тому що вони існують. От, і те, що у людей є одна ціль, одна мета, і всі про це зараз думають, це однозначно. Просто у кожного свій підхід, і кожне місто абсолютно, абсолютно різні люди, але видно, знаєте, одна ціль, одна мета.
Були якісь такі, не знаю, історії, можливо, що вам запам'яталися? Якщо будете згадувати про концертний тур благодійний, то оця історія, вона 100% ваша. Дуже складно, тому що кожне місто купа історій, якісь постійно ситуації, так що, дуже-дуже складно так сказати одну отак. Ага, тобто важкувато. А взагалі хочу поговорити про те, про вашу творчість, тому що ви підтримуєте українську культуру, причому робите це давно. Минулого року ви випустили міні-альбом «Ukraine Is», до якого ввійшло 5 композицій, створених на слова поетів Франка, Ліни Костенко, Іздрика, Лесі Українки і Михайла Семенка. Власне, моє буде питання абсолютно простим і зрозумілим в теперішній час. Чому вже тоді, ще раніше, до того, як, умовно кажучи, я не хочу казати це слово, але мейнстрім, так, коли ми зараз розуміємо, що багато ще хто й піариться на тому, що роблять українські пісні, ви почали надихатися українською культурою ще задовго до цього всього. Чому обрали українську культуру? Мені здається, що насправді питання наче дуже просте, але відповідь на нього буде така комплексна і складна, тому що мені здається, в першу чергу це йде ще від того, що в мене сім'я Західної країни, я сама зі Львова. Взагалі я, в принципі, все життя як жила, росла, так мене взагалі наповнювали українськими народними піснями, українською музикою, українськими віршами. В сім'ї ми все життя спілкувалися українською мовою, тому це було якесь таке нативне рішення. І я пам'ятаю, що дійсно ще півтора роки тому, коли я розповіла, що я хочу написати альбом на українські вірші, мене спитали, з індустрії питали, клас, але ти ж розумієш, це ніша. І раніше, у нас було заспівати або бути артистом, який співає українською мовою, це було ніша. Слава Богу, зараз все міняється. Що було, то було. А чому? Напевно, просто таке всередині відчуття, це, в принципі, те, що я навіть не задумувалася, якщо чесно. Я не задумувалася. Тобто не було такого вагання, можливо, піти там, бо буде більше глядачів, так, як пояснюю, що більше слухачів, більше тоді, не знаю, заробіток більше від того. Але ви вибрали все-таки, от так захотілося, душа так, захотіла. Так, правильно? Просто я якби розуміла, що це більше про мене, аніж якби я співала російською, це було б зовсім не про мене. Це взагалі не я, хто я є по собі. Тому якби не було якоїсь навіть вагання, зразу йдемо і все. Зараз ми вже трішки так зачепили цю тему. Музична індустрія змінюється, правильно? Ви як співачка, як та, хто в цьому вариться постійно, можете розказати, власне, так із середини, нам трішки наверх, виділити те, що дійсно змінюється, чи дійсно це так? Змінюється сильно. Я навіть можу сказати по піснях і текстах. Якщо раніше всі пісні, які артисти, скажімо так, доволі популярні, українською писали, це були все-таки слова, навіть, я помічаю, були такі, дуже літературні якісь слова, які часто на телебаченні використовують і так далі. А в нас було багато слів, є, які класні, і які народ спілкується. Так? Дуже часто це такі пісні, наприклад, як «Кузьма». Тобто вони такі душевні, вони прямі, це так, як ти спілкуєшся в побутовому житті. І зараз я починаю спостерігати, що люди починають співати такі пісні. Зараз це вже здається не ніша, як то кажуть, а це маси, і це круто, і це класно, і це душевно, і це заходить. І мені здається, що трішки відходить наша культура від такої естради, як була умовно кажучи, російська естрада, українська естрада теж під нею намагалася. Щось робити схоже. І оця помпезність цього такого естрадного артиста, вона міняється і вона стає такою більш душевною. Я в цьому помічаю таку прям сильну різницю. Хочу запитатися, чи вплинуло повномасштабне вторгнення Росії, взагалі війна на вашу творчість? Тому що знаю, що пишете пісні, зараз продовжуєте, але чи є різниця до 24 лютого, умовно кажучи, і після? Звісно, 100%. По-перше, взагалі мені зараз важко абсолютно будь-що писати, що немає в собі тематики війни. Хоч я і намагаюся інакше якось це піде крізь іншу призму, як то кажуть, та, наприклад, «Тримайся» чи «Сію», вони такі більш підбадьорюючі, але все одно ти ж пишеш те, що ти відчуваєш, а інфополе, в якому ми всі існуємо, це війна. І, наприклад, мені здається, що я, наприклад, ще не готова заспівати просто пісню про кохання, чи просто пісню про те, що щось, таке абстрактне. Тому, звісно, впливає, і, звісно, зараз тільки про це пісні. А коли настане момент, готова? Коли готова?
Ну, складно дуже сказати. Складно. Я чекаю. Я слухняний автор самої себе. Коли буде, так буде. Я просто йду, знаєте, за течією, як відчуваєте. А взагалі, чи був момент такий переосмислення себе, тому що війна дуже, ну, я впевнена, що вплинула себе в 2014 році і от зараз, в 2022 році. Чи був такий от саме момент, коли сіла, подумала і зрозуміла, що от я була тоді така, зараз сприймаю по-іншому і правильно це роблю? Ну, ви знаєте, я відверто вам скажу, що в 2014 році я була ще зовсім мала, я ще була зовсім не усвідомлена, і я тоді ще вчила в школі, коли це було. От, і я по собі зараз розумію, що я взагалі не усвідомлювала масштабу всього, що відбувається. Тобто для мене це було настільки якось все далеко і незрозуміло, хоча мене є брат двоюрідний, він військовий капелан, він з 2014 року, він в АТО. І зараз він продовжує це все робити. І я спостерігала за ним, він постійно там був, і які в нього були зміни. Тобто це було видно одразу про те, як він думає, як він розмовляє, як він виглядає. Він дуже втомився за той час. Але я себе пам'ятаю тоді, я взагалі не розуміла. Тобто я реально не розуміла. І зараз, звісно, все міняється 360 градусів, тобто абсолютно інше сприйняття навіть тих ситуацій, які були в 2014 році. Яке воно це сприйняття? Як ви зараз це все відчуваєте? Ну те, що, знаєте, не було достатньо усвідомлення себе як нації, відчуття відповідальності того, що ти маєш якби приймати якісь рішення і робити якісь дії. Тобто це було більш така якийсь інформаційний шум, скажу чесно. От зараз мені здається, що кожен починає брати на себе відповідальність того, що відбувалось там, і свої реакції, і те, що зараз також у нас набагато більше відповідальності, навіть як у публічних людей, на те, щоб не сталося такого, як в 2014 році, щоб це, знаєте, не все не перетворилося на, знову ж таки, інформаційний шум, знаєте. Угу. Хочу поговорити все ж таки про нові треки, тому що в березні 22-го року ви представили англомовну пісню «I'm Gone», які звернулися до світу від імені загиблих через війну українських дітей. Як виникло, як воно писалося, тому що, як на мене, ну, це складна тема, яку ви обрали. Ви знаєте, почалась війна. 24 лютого пройшов, я пам'ятаю, десь 2-3 тижні, і коли я вже розуміла, що ми в умовній безпеці, тому що в Україні ти ніколи не в безпеці повністю, але умовна безпека, і почалось просто, ну, пісні почали писатися, і я писала ліричні пісні, і потім я вирішила для себе, як сонграйтер, як артист, що мені потрібно писати пісні, які будуть підтримувати дух людей. І я написала «Сію» жартівливо, потім згодом «Тримайся». Але кожного разу, коли я сідала писати пісню, я відкривала соціальні мережі, і мені потрапляли фотографії, відео, новини зі ЗМІ цих сімей і діток, яких забрала війна. І це, чесно, мене просто це розривало на шмаття. Взагалі, тема дітей мені дуже така завжди болюча. І в якийсь момент я собі забороняла писати про це. От. А потім я, коли мені вже прям було дуже-дуже, знаєте, так важко, я просто сіла і дозволила собі в стіл. Я вирішила, що це я не буду випускати, просто я в стіл напишу пісню. Я сіла за, мені здається, менше 5 хвилин, вона написалася так, як вона та є. І я розповідаю, що це не я написала цю пісню, а вона просто поклалась на аркуш, а потім і на музику, і все. І вона так з'явилась. Трек «Тримайся», який співзвучний з назвою вашого благодійного концертного туру. Він як створювався, тому що доволі потужний текст в ньому так само. Дякую. «Тримайся», я спочатку написала «Сію», це збірка таких мемів і приколів. І «Тримайся» – це мала бути друга частина «Сію», тому що у нас дуже багато, ну, жарти ж отак от в Україні так, ці роблять. Так. От, і я почала писати пісню, ми зробили там знову багато мемів, приспів був дуже схожий, але, можливо, ви пам'ятаєте, був такий мем і взагалі така історія, що зруйнований будинок і там кухонна така тумбочка так, і на ній півник. От, і взагалі там мав бути прикол, що я як та тумбочка, я тримаюся, я просто тримаюся. От, і потім я написала цю пісню, з командою послухали і всім дуже сподобалося, і ми вирішили,
щоб ну не робити це як прикол, а зробити це як повноцінну пісню. Ми забрали такі меми дуже очевидні, які втратили би свою популярність дуже швидко, як вони зараз, і актуальність, як вони роблять. І просто трішки змінили, і вийшла пісня «Тримайся», і людям зайшло, і класно. До речі, от ви декілька пісень написали. Відчуваєте, які пісні більше людям заходять, не заходять? Тому що от ви навіть сказали, що просили співати вас люди не сумні пісні, так? Так. Да? Коли ви виступали в військових частинах. Так, так. Зараз ви бачите, що більше подобається вашій аудиторії, що ні? Ну, чесно кажучи, абсолютно важко мені якось це передбачити, тому що там... Я вчора виставила буквально ввечері вірш, який я написала а-ля пісеньку. І я думала, що це буде доволі нішово і там, ну просто тому, що воно не в стилі там поп-пісні. Але людям це заходить, і так само було «Стримайся», я не думала, що людям так сподобається. Тому я взагалі оці, знаєте, намагання передбачити відклала в сторону, тому що це просто нереально. Тобто зараз, якщо ви так, ну я за ті, що вже вийшли, говорю, так. Чи бачите ви, що до чого більше схиляються люди, до якої тематики? Ну, абсолютно порівну. Тобто багато хто «Тримайся», але є і ліричні пісні, які люди також хочуть слухати. Так, бачила інформацію, що 25 лютого у Роксолани та Монатік мав вийти спільний трек, так. Але через початок військового вторгнення реліз було перенесено. Чи можемо ми говорити про цей трек зараз, і чи все-таки буде презентація треку, пісні, як правильно скажете? От, чи це, можливо, відкладається в якусь там недалеку полицю? Я думаю, що вже скоро ми цю пісню покажемо, тому що ми зараз активно над цим працюємо, щоб її нарешті вже показати, тому що пісня насправді вона була написана задовго до війни. Взагалі у Діми ця пісня була більше 2 років. І вона зараз настільки актуальна, і вона ще неймовірно красива, вона україномовна. І мені здається, що більш підходящого часу, аніж зараз, немає. Просто були дійсно нюанси з безпосередньо виходом цієї пісні, з юридичні якісь проблеми, тому що пісня не сама по собі, а вона мала бути ще з одним проєктом. От. Але я думаю, що зовсім скоро, ми над цим працюємо з Дімою для того, щоб скоро вже її показати. Як у вас взагалі утворилася співпраця з Монатіком? Сила Інстаграму. Серйозно? Сила Інстаграму, так. Мені Діма написав, ну як було, виявилось потім, що він слухав мої пісні, він їх десь почув очима, і йому дуже сподобалось «Говори». Хоча «Говори» вона не зайшла так публічно і масово, як, наприклад, «Очима» чи інші там пісні. Mm-hmm. І я його відмітила в сторіс, причому дуже спонтанно, бо тому що я сказала його фразу «Мрійте не шкідливо, мрійте важливо». Відмітила Діму, хоча я його часто відмічала, і він дуже часто просто не читав. Бачив. Скажімо так. От, і він зайшов, подивився, одразу мені написав, що в мене є одна ідея, нема часу до неї дістатися, але скоро знайдеться час, як ти дивишся на зустріч. От і все. Тобто це такий був якийсь бум, щось таке надзвичайне, нереальне, тому що ми тоді тільки-тільки починали. І одразу от і сила Інстаграму, як то кажуть. Прикольно. У вас є ще, назву це колаборація, правильно? Так. З Ніною Матвієнко, так. З Казкою є. Ще якісь плануються зараз? Чи все-таки не йде зараз мова про створення спільних пісень? Насправді постійно йде мова про спільні пісні. У мене вже дівчата з команди кажуть, щоб я зупинилася. Ого. Тому що я дуже люблю колаборації, тому що це завжди обмін енергією, це обмін досвідом творчим. Кожен по-різному пише, по-різному співає, і мені це завжди дуже-дуже цікаво. Але, напевно, треба буде трішки зробити паузу після, напевно, виходу дуету з Дімою. От і потім я залюбки. Я б зробила альбом колаборації, знаєте. Тобто в планах це є, воно так. Не таке якесь далеке і неймовірне, ну все реально. Хочу запитатися, тому що у вас є така цікава ініціатива «Врятуй мою мрію». Розкажіть трішки детальніше, як у вас взагалі виникла ідея створити таку? «Врятуй мою мрію» 25 лютого ми мали виступати у Львові.
Ми всією командою опинилися у Львові. Ну, нас застала війна в потязі. От, і ми одразу чомусь зрозуміли, що в мене батьки живуть у Львові, і сама я родом зі Львова. І ми одразу поїхали до батьків додому, ми зрозуміли, що це буде не день, не два, не тиждень. І ми почали готувати ну, дім для, скажімо так, для переселенців. Ми розуміли, що зараз буде дуже багато людей зі Сходу, з центральної України їхати. От, і приїхала сім'я з окупованого села. Там було два хлопчика. І один з них дуже-дуже любив грати на фортепіано, йому було 6 років, і ми в кімнату заносили йому письмовий стіл, тому що вони з мамою продовжували робити уроки. Молодці. Так, бачите? І він настільки зрадів, він подумав, що ми йому заносимо фортепіано. Він сказав, боже, невже ви там принесли мій улюблений інструмент? Тобто це такі діти, які не просто як їх батьки змушують, знаєте, а це дійсно їхнє внутрішнє бажання. І ми зрозуміли, що насправді таких діток дуже багато, які займаються творчістю за власним бажанням. І це для них така, як медитація і заспокоєння і так далі. І ми розуміли, що дітки, які приїжджають з окупованих територій або з Східної України, країна взагалі, вони не беруть свої інструменти в першу чергу. І зрозуміло, що у батьків ну, кожна гривня – це дуже важливо, і дітям не будуть купувати інструменти в першу чергу, тому що потрібно якісь базові потреби закрити. І ми придумали зробити таку дуже просту, скажімо так, платформу, на якій дітки можуть написати, якого інструменту їм не вистачає, що вони хотіли би повернути в своє життя. І також люди, які, я думаю, ви знаєте, таких дуже багато, купили колись гітару, поставили в куточку, там я точно навчусь грати. І так вона стоїть собі там. 4-5 років стоїть. І щоб і ми були таким містком, і ми робили обмін. Тобто інструмент, який лежить і непотрібний, ми віддавали діткам, які грають, просто не мали змоги. Така музична ініціатива. Так, творча. Але вона працює зараз, чи все-таки якось трішечки зупинилася? Ми зробили до 1 червня збір заявок, і ми закінчили опрацьовувати ці 100 заявок, практично всі мрії реалізували. Зараз ми поставили на паузу для того, щоб зробити офіційно благодійний фонд оформити і вже через нього реалізовувати всі ці мрії. Круто. Хочу трішечки повернутися до нашої розмови про те, що ми говорили, про військові частини, там, де ви розповідали, що ви виступаєте. Цікаво, як вас сприймають військові з ваші пісні, чи ви для них нова співачка, чи, можливо, ви знаходите своїх фанів в військових частинах? Насправді це такі концерти і поїздки, якими я, напевно, найбільше пишаюся взагалі весь час, тому що, це, знаєте, це таке відчуття, коли тобі здається, що ти на 1% якось дотичний до тих речей, які роблять ці просто неймовірно героїчні люди. І 50 на 50 є хтось, ми приїжджали, і до нас підходить, каже, уявляєте, ми тільки вчора передивлялися ваш виступ з Євробачення, от, а вже сьогодні ви у нас. Є, які, звісно, не знаються вперше, вони дізнаються про мене, але мені здається, що, знаєте, для них важливо сам факт, що до них приїхали, і їм приділили час, приділили увагу, заспівали, і оце дуже їм цінно. І мені здається, взагалі, ну, там більшість хлопців, звісно, і хлопцям бачити дівчат дуже приємно. Я пам'ятаю, я один раз приїхала, це був перший раз, коли я зробила манікюр за війну, зробила червоний лак. І до мене підходили хлопці і казали, Боже, як ми за цим скучили. Ви собі не уявляєте, як швидко від цього ну, відвикнути. Боже, як красиво. Тобто хлопці це все цінували, такі цінували моменти, так. І помічали. І це для мене було так дивно, але бачите, класно було. Так, і на таке завершення нашої розмови хочу вас запитатися. Роксолана, якою уявляє українську пісню після перемоги? Я уявляю українську пісню такою, як вона є зараз, але вже з позитивним вайбом, з позитивною енергією, переможну, щасливу, танцювальну. Тобто сумних пісень не буде? Будуть ліричні, але не сумні. Так, хочу вам подякувати за нашу розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися з українською співачкою та авторкою пісень Роксоланою. Ви дивилися програму «Пряма мова». Мене звати Івана Волосюк. До зустрічі.